В області діє центр зайнятості вільних людей. Ця громадська організація допомагає у працевлаштуванні та соціальній реабілітації тим громадянам України, які цього зараз найбільше потребують. Вимушеним переселенцям з Криму та східних областей України, а також учасникам АТО, які повертаються додому. Більше у сюжеті. Серед тих, хто шукає роботу у Тернополі, є вчителі, продавці, IT-спеціалісти, діловоди, адміністратори. Але головне, що об'єднує усіх цих людей – бажання працювати та соціально адаптуватися. Цінності Центру зайнятості вільних людей – це розвиток, свобода, команда однодумців і допомога іншим та позитивний вплив на суспільство. Які конкретно напрямки здійснюються? Допомога з працевлаштуванням, навчання і розвиток, сприяння самозайнятості, а також адвокація і захист прав. Центр зайнятості вільних людей об'єднує у цьому напрямку роботу державних, громадських та комерційних структур. До прикладу, спочатку проведення антитерористичної операції, кажуть, у міськрайонному центрі зайнятості до них звернулось більше 150 переселенців. Третина вже працює. Забезпечити роботою, пояснюють, усіх не змогли. Бо вільних вакансій на Тернопільщині не так вже й багато, та й зарплати нижчі, ніж були на Сході. Не завжди, скажімо, та людина, яка знаходиться в місті, для неї все зрозуміло. Тобто ми на пальцях можемо перерахувати наші організації великі, ми можемо сказати, деякі там підприємства працюють, не працюють. А коли приїжджають люди, значить, які не знають міста Тернополя, не знають особливості, тоді, звичайно, їх треба водити за рукою. Ну, от я в прямому розумінні так кажу, і, звичайно, я вдячний, значить, багатьох тут присутнім, які в перші періоди так і працювали. На сьогодні у місті зареєстровано 956 переселенців. З них 238 дітей і 258 пенсіонерів. Решта – працездатні особи. Ці люди потребують дуже різної допомоги. Дуже різної допомоги. І психологічної, і матеріальної допомоги, і з житлом, і безумовно працевлаштування. Тому що людина, скажімо, працездатного віку, свідома людина, вона розуміє свою ситуацію, і вона знає, що вона сама повинна забезпечити свою сім'ю, не сподіваючись на державу. Держава може допомогти, скажімо, якийсь час, але ці люди, вони розуміють, що вони повинні самостійно забезпечити свою сім'ю і десь працювати. У цей час центр зайнятості вільних людей діє в онлайн-режимі. Створений сайт ініціативи, а також в режимі живого спілкування. Кожен, хто потребує допомоги у пошуку роботи чи готовий допомогти із працевлаштуванням, може звертатись в молодіжний центр праці, вулиця Йосипа Сліпого, 3, кабінет номер 2, за номером 420136 або 098 711 19 21.